На Рівненщині школяр удосконалив програму сповіщення про повітряну тривогу. Його доробок самостійно заходить на сайт, перевіряє, чи є тривога в області, і автоматично вмикає її на адмінбудівлі навчального закладу, де вчиться підліток. Тепер працівникам школи не потрібно постійно чергувати і натискати на кнопку у разі небезпеки. Винахід школяря вже оцінили кіберполіцейські. Що вони запропонували юному програмісту? Дивіться далі. Програма працює просто. Кожні 5 секунд вона перевіряє, чи є повітряна тривога. І якщо вона є, тоді грається цей звук. Написав програму за одну ніч, а тестував тиждень. Дев'ятикласник Юрій розробив для рідної школи у Здолбунові власну програму сповіщення про повітряну тривогу. Програма автоматично сповіщає про небезпеку, а крім цього, щоденно відліковує загальнодержавну хвилину мовчання та в окремі часи відтворює гімн України. Головне, щоб комп'ютер, на якому вона встановлена, був постійно вімкнений. Дивися, коли тривога почалась, і через 10 хвилин вимикають, через 10 хвилин вона вимикається. І коли вже повітряна тривога закінчується, то одну хвилину гудить відбій. Юрій на шкільному комп'ютері показує, як діє його винахід. Він складається з 200 рядків, написаних мовою програмування Python. Ідея школяра проста. Програма щитує інформацію з мапи повітряних тривог та автоматично вмикає оповіщення тривоги. Кожні 5 секунд програма заходить по силці і дивиться, чи є повітряна тривога саме в Рівненській області. На школі, в якій навчається Юрій, встановлені гучномовці. Вони сповіщають про тривогу цілий мікрорайон Здолбунова. Педагоги радіють, адже завдяки винаходу їм тепер не потрібно цілодобово чергувати у школі і вмикати сигнал вручну. Сторожа бігали, вони включали. Це було для них в дійсності накладно, тому що кожен раз їм повідомлення йшло з телефонного зв'язку. До нас телефонували, для них телефонували, і їм повідомляли, що є тривога. І це так бувало часто, тому що треба було відкрити, звичайно, двері, щоб приходили люди і ховалися в сховище, і це в дійсності займало час. Зараз часу набагато стало більше і краще. Зараз Юрій удосконалює програму, пише алгоритм, який дасть змогу обирати інші області України. Це дасть можливість користуватися ідеєю за межами регіону. Школяр займається програмуванням уже не перший рік. Створити власну програму сповіщення запропонувала вчителька і водночас директорка школи. Каже, сумнівів не виникало, хто з учнів має цим зайнятися. Він є цього року переможцем обласної олімпіади з програмування, зайняв друге місце в області і перше місце з інформаційних технологій. І це його хобі, скажімо так, і весь час удосконалює свої можливості. Розробку юного програміста відзначили кіберполіцейські Рівненщини. Під час тестування програми жодних порушень не виявили. Програма є досить, як для такого віку розробника, рівень достатній, хороший. В подальшому ми запропонували даному учню проходження служби після закінчення школи в нашому кіберполіцейському підрозділі. Щодо майбутньої служби у кіберполіції Юрій пообіцяв подумати, а нині збирається оформити на свою розробку авторські права. Винаходом школяра зацікавилися в інших містах України. Вже неодноразово звертались у його навчальний заклад. Петро Олексієнко, Оксана Ткачук, Рівненщина, 5 канал.